Засідання ради регіонального розвитку під головуванням президента України Петра Порошенка відбулося вчора у Києві в Українському домі. Головна тема зібрання децентралізація. до складу ради регіонального розвитку увійшли голови обласних рад та держадміністрації, міські голови, представники кабінету міністрів та інших органів виконавчої влади, а також представники ЦВК, РНБО, голова СБУ, генпрокурор. На раді регіонального розвитку також були присутні представники ОБСЄ. Перше засідання Ради регіонального розвитку присвятили формуванню нової територіальної основи місцевого самоврядування та розробці відповідних змін до Конституції. У своїх виступах присутні зазначали, що децентралізація є необхідним і позитивним кроком. Та аби реформа була вдалою, потрібно врегулювати ще чимало питань. Ставлення суспільства є дуже позитивним. Останні соціологічні дослідження доводять, що 74% українців. Позитивно ставляться і підтримують реформу в частині децентралізації. Та є ще питання і нюанси, які треба роз'яснювати, і в такий спосіб захистити українців, аби вони не стали легкою здобуччю демагогів, провокаторів та політичних спекулянтів. Отже, для чого децентралізація? В спадок від Радянського Союзу нам залишилася гіперцентралізована система, доведена до абсурду. Головне, в чому всі 24 роки звинувачували Україну, в тому числі іноземні експерти, bad management, bad state and local management, погана модель управління, на рівні села, селища, міста, громадянам, громаді, самим відніше, які проблеми вирішувати в першу чергу. Не стоїть дискусія, будувати чи не будувати, але яка пріоритизація, що є найбільш важливим? І саме туди, на рівень громади, ми передаємо зараз ті повноваження і відповідальність, що було б просто хитростю, якби були тільки повноваження, які б вони не були забезпечені необхідним фінансовим ресурсом. А ми передаємо повноваження і гроші, і даємо можливість людям самим вирішувати. Що, як, ідеї, коли їм потрібно будувати? Це чесна розмова з народом, чесна розмова з місцевою владою, чесна розмова з людьми. Разом з тим ми передаємо і відповідальність, позбавляємо права далі кивати на Київ, виправдовуючи тим самим власну бездіяльність і безвідповідальність.